населених пунктів Київського полку. Священники пояснювали, що майно було надане їм ще до Мирового повітря. Так було засвідчено, що в Печерській церкві Спаса Преображення, відома як Спаса на Берестовому, залишилося 28 скринь важних обивателів, котрі поїхали з Києва начебто ще за 2 роки до епідемії. Оскільки деякі з господарів померли від моровиці, полишене майно окурювалося ядовцем і оброблялося відповідно до інструкції і за допомогою оцту. За повідомленням лікаря Якова Шарахетова, в одній з родин села Вишеньки у жовтні 80-го року приховували смертельно хворого сина. Коли він помер, мати їздила в лаву до іншого сина, який служив у намісника Іоаннітія. Лікар попереджав владу про небезпеку передачі неї речей з зараженого будинку. Сама жінка померла від чуми на 4-й день після повернення з лави. В архівній справі фіксується також випадок смерті в Самбурському хуторі Троїцько-Больницького монастиря Ченця, який за 3 дні до того прийшов з Печерська. Наведена інформація залишає враження про переховування негараздів у лаврі, на що могли закривати очі через добрі стосунки архімандрита Зосими з представниками влади, а також доктора медицини Йоханного Якобом Лєкі, який залишив спогади про привітний прийом у монастирі в 1770 році. До цього можна згадати, що з початку російсько-турецької війни 1768-1774 років отець Зосима поводився спочатку з командуючим першою армією генералом-шефом князем Веліциним надати монастирський будинок на Клові для складування провіанту, а після звернення генерал-губернатора Вагійкова передати його під шпиталю. В київському шпиталі гостро стояла проблема з місцями для поранених і хворих. Після того, як епідемії минув, вже у 1871 році власні володіння стали виявляти у таємничені поховання. Так, у Печерському форштаті навіть у будинках чи на подвір'ї священників було зафіксовано 184 могили, а в них погребіння 269 чоловік. Зберігся повний опис дворів, у яких вони виявлені. На жаль, за ним неможливо скласти топографічну карту поховань, що могло б знати мати практичне значення, оскільки перепоховання не здійснювалося. Розпорядженням київського оберкомендата Ілчанінова передбачалося тільки над тими могилами насипати землі на полтаравши наверх, і бив вону землю накріпко, дабы от дожди провалюватися не могла. І щоб к тим могилам слів недопускальми не були, хазяєвам підтвердити. А цвет того, он і пристойним образом огородить, означающийся по той описі хобів, в коїм похоронено 7 чоловік, вовсі землю з набивкою засипать. Землю з набивкою засипать. Отже, слід звернути особливу увагу на значну кількість в межах Печерського форштату таємних погребінь померлих від чуми 18 століття. Можливість виявлення їх навіть у колишніх льохах. При цьому треба зазначити, що побутують перебільшені уявлення про токсичність подібних поховань. Бактерії чуми є аеробними, тобто потребують кисню і під землею гинуть в доволі короткий термін в залежності від певних показників ґрунту. Я консультувалася з медиками, вони казали, що навіть в туберкульозі та кістки вони більш небезпечні і грибків там достатньо в цих ґрунтах. Актуально залишається детальне порівняння протиепідемічних заходів, що проводилися в українських землях в межах Російської імперії і Речі Посполитої, де більш послідовно використовувався досвід, накопичений в Європі після подібних епідемій середньовіччя. Не дивлячись на жорстокі карантинні міри, від яких населення України потерпало не менше, ніж від самої чуми, вони не зупинили розповсюдження епідемії на московській землі. Разом з тим на території білоруських і литовських земель у складі Речі Посполитої епідемію чуми 70-74 років не перекинулися. Дякую. Дякую.